Оперативники департаменту кіберполіції створили чат-бот в месенджері Telegram. Сюди можна повідомити про підозрілі мітки, залишені диверсантами і їхніми пособниками на дорогах та інших об'єктах інфраструктури. Також до бота громадяни можуть передавати інформацію щодо переміщення ворогів, їхньої техніки та цілевказників. Важливо, фото необхідно робити через бот та додавати геомітку. Крім того, такі мітки необхідно знищувати, аби максимально утруднити окупантам просування території України. Водночас поліція просить повідомляти про пересування автомобілів, водії яких залишають мітки для можливої висадки ворожого десанту. По дорогам іменно таких от точок, і ультрафіолетові точки, і звичайні крісти. Тобто прям дуже багато. Зараз ми їхали багато ребят, ми цим займаємося. А так все спокійно.